Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, долучається до ефіру. Олеже, вітаю. Доброго дня, дякую за запрошення. Скажіть, 10 літаків, ну, 6-10 різні є цифри, але все-таки, наскільки це зараз значне посилення захисту нашого неба? І чи, ну, напевно, найголовніше зараз питання, яким озброєнням готові забезпечувати нас партнери, щоб підвісити це озброєння на крила F-16? Якщо брати значимість цієї події, то тут можливо прибігати безліч підійти. Але для розуміння, з 91-го по 21-й рік Україна взагалі не отримувала жодного бойового літака, в принципі. Тобто не оновлювалися повітряні сили загалом. Перші нові бойові машини, які прибули до України вже після повномасштабного російського вторгнення, це були словацькі та польські МіГ-29, ну, які не відрізняються, скажімо так, поняттям сучасна бойова машина, не відповідають так чи інакше. У порівнянні, звісно, з F-16. Тому об'єктивно саме передача своїм партнерам України багатофункціональних сучасних винищувачів F-16, які нарешті сталися, на яку ми нарешті дочекались, ну, об'єктивно це нова ера українських повітряних сил, які почали все ж таки перехід на сучасні західні машини, які мають значно-значно більше функціонал у порівнянні з МіГ-29 чи Су-27. І це процес, який насправді був прогнозований і закладений там ще на рівні візії повітряних сил ще перед повномасштабним російським вторгненням. Тобто це неминучий процес, і зараз він почався. Відносно озброєння та які місії можуть виконувати F-16, треба розуміти, що це багатофункціональний винищувач, і в тому і є його найбільша перевага у порівнянні з МіГ-29 чи Су-27, які відносяться до четвертого простого покоління, а F-16 – це все ж таки покоління багатофункціональних винищувачів, які можуть виконувати повноцінні задачі з використання далекобійного високоточного озброєння для ураження безпосередньо як наземних цілей, так і для виконання задач знищення літальних апаратів противника. В залежності від того, що саме, яке озброєння саме буде підвішено, такі задачі буде виконувати цей літак. От наразі на офіційному відео від президента України було продемонстровано два F-16, от якраз от вони, які мали озброєння у вигляді ракет АІМ-120 та АІМ-9. Це ракети повітря-повітря. Вони призначені для знищення ворожих літаків, вертольотів, крилатих ракет, дронів. Тобто це те, от якраз та конфігурація озброєння, яка необхідна для виконання задач з протиповітряної оборони. І з огляду на все, поки винищувачі все ще незначна кількість, поки головна задача дійсно набути першого досвіду використання цих нових машин у відриві від інструкторів, у відриві від баз забезпечення у Європі. Тобто автономну власну експлуатацію, то поки, ну, так чи інакше, але, ну, про це багато говорилось, F-16 будуть виконувати саме такі от місії ППО у тилових районах. Олеже, коротке уточнення. Важливо, тому що набито не... Вибачте, а як далеко б'ють ці ракети? Все дуже сильно залежить від конкретної версії кожної конкретної ракети. Тобто говорити про те, що АІМ-120 має таку-то дальність, це доволі абстрактно, тому що треба розуміти різницю між версіями. Тому що ракета дуже популярна і доволі стара, і постійно модернізується. От якщо брати АІМ-120C8, це найсучасніша версія, яку, сподіваємося, ж таки отримує Україна, якщо США її передадуть, то там дальність буде складати, ну, за різними джерелами, 160-180 кілометрів. Якщо ми говоримо про більш простіші версії, які старіші, наприклад, С-5, там дальність близько 110 кілометрів. Якщо ми говоримо про ракету АІМ-120Б, то, ну, одна з перших версій, то там дальність буде близько 75 кілометрів. Відносно АІМ-9, то остання її версія, АІМ-9Х, вона має дальність до 40 кілометрів. Якщо брати, ну, всю дуже-дуже стару версію цих ракет, то там буде дальність у рази менше. Зрозуміло. Тобто все дуже сильно залежить від того, безпосередньо, яке озброєння дійсно буде передаватися до цих машин, і передаватися воно буде з огляду на ті публікації, які є в західній пресі, в першу чергу, все ж таки США. Саме вони мають забезпечити ці
машини озброєнням, тому що запаси авіаційного озброєння у країнах Європи ну не дуже значні, і по-друге, вони все ж таки залежать від США. Олеже, давайте поговоримо, вони його не виробляють. Про інші далекобійні ракети від Сполучених Штатів, адже дійсно вкрай важливо, щоб у нас була ось ця довга рука саме західної зброї, не тільки нашого оборонно-промислового комплексу. Десятки російських бомбардувальників Су-34 могла б знищити Україна, якби свого часу отримала дозвіл використовувати ракети «Атакамс» по території Росії. Про це пише американське видання Forbes. Мова йде про період, коли росіяни розташували частину своїх бомбардувальників досить близько від українського кордону, приблизно за 160 кілометрів на аеродромі Малишево у Воронезькій області. Forbes пише, що Україна просила американців дозволити вдарити по авіабазі, однак союзники були непоступливими, тому що боялися зайвої ескалації. Доки тривав діалог, Росія перемістила літаки вглиб своєї території, і вони стали недоступними для ударів ракетами. І от, знаєте, я дивлюся, що в квітні дійсно була ця інформація від дослідників Orion Intel. Вони писали, що 32 винищувачі Су-32 також були дуже близькими для на авіабазі Малишево. Чи можемо ми говорити про те, що у нас ще будуть шанси? Якщо Захід дозволить бити не тільки по прикордонню Харківщини для того, щоб відбувати наступ росіян, але й для того, щоб боротися з КАБами, ФАБами, які приблизно з такої ж відстані і запускають росіяни. Тут треба розуміти, що так, без знищення літаків на аеродромах боротися виключно з ними у повітрі значно складніше. Так. Тобто знищення аеродромів, знищення аеродромної інфраструктури, знищення цих літаків прямо на землі – це важливий елемент цього пазлу. Без нього це як битися однією рукою. Ну, нібито можливо, але якось не дуже ефективно, особливо коли ворог значно більший і працює двома руками, і в нього там ще й кастети чи там щось інше. Тобто, коли союзники зав'язують Україні одну руку і говорять, мовляв, ну не бийте там, то це, звісно, об'єктивно, на мій погляд, абсолютно нелюдяна умова. Тим паче, що ну, немає ніякої різниці, насправді, від того, що ці літаки використовуються для ударів, терористичних ударів по Україні. Тому будемо, ну, залишається лише сподіватися, що, в першу чергу, США знімуть свою нелюдяну позицію, тому що інакше, ну, мені просто здається, я можу зараз дуже грубо сказати, але якось виходить, що США захищають російські терористичні атаки. Можливо, якщо поставити таке питання прямо, публічно, на дипломатичній площині, можливо, щось зміниться. Ну, мова йде про уникнення подальшої ескалації, так, ми це неодноразово чули. Тоді буквально коротко, 40 секунд на відповідь. А по Морозовську українськими силами та засобами було завдано ударів, вже з'явилися світлини звідти, там були і ФАБи, і КАБи, і частини російських літаків. Який ефект може бути, якщо знову ж таки проводити аналогію з аеродромом Малишево? Це якраз чудовий приклад, коли навіть без дозволу західних партнерів відносно використання їхнього озброєння Україна вже вирішує це здачі самостійно, тому що авіабаза Морозівська вона використовувалася якраз для визування Су-34-х протибомбардувальників, які використовують так звані КАБи. З огляду на супутникові знімки, опубліковані Гурмову, плюс знімки з землі, ну, база вже не може найближчим часом експлуатуватись через знищення інфраструктури. Зокрема, наприклад, складу боєприпасів не існує, він зрівняний з землею. Також пошкоджені літаки, 100% вже на льотному стані. Від нього залишився лише остов. Декілька літаків Су-34 отримали пошкодження. Також отримали пошкодження значні наземна інфраструктура. Тобто Україна за допомогою своїх власних дронів змогла вирішити це завдання. І треба значити, що ворог, ну це ж не перший був наліт дронів по Морозівську, тобто ворог, знаючи про загрозу, не зміг організувати протиповітряну оборону. І тут, очевидь, справа лише в масштабуванні кількості засобів українського виробництва для досягнення цих завдань. Так, ну і хотілося б, щоб якраз не тільки українськими засобами оборонно-промислового комплексу, а й від наших партнерів вдавалося це робити, тому що це, звісно, буде ефективніше. Дякую, пане Олеже. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був наживо.